всім глядачам каналу «Мстудіо». Це програма «Громадський контроль». Говорити ми сьогодні будемо про бюджетні кошти, про те, звідки вони беруться і куди витрачаються, на які потреби Мукачево, можливо, втрачає мільйони, чи, можливо, десь воно їх і отримує. Гості програми сьогодні Іван Ленділ, приватний підприємець. Це людина, яка створила прецедент, можна сказати, в історії Мукачева, яка зуміла виграти суд від муніципальної міліції. Іван Білащинець, фінансовий аналітик, який розкаже нам про власне питання, механізми, як формується міський бюджет. І Олег Казабрід, депутат Мукачевської міської ради. Дякую за те, що згодили взяти участь у нашій програмі. Ну і, власне, перше питання, очевидно, до вас всіх. Роль підприємців. Наскільки вона важлива у наповненні міського бюджету? Пане Іване, скільки ви сплачуєте приблизно коштів, як підприємець, ваші колеги? Ну, я думаю, що саме менше, то лише по єдиному податку, то 15 тисяч гривень. Це лише по єдиному податку. Потім йде ще плата за землю, плата за... Багато є різних надрахувань до бюджету, що... Так, ну, це лише по собі. Я одному особисто, я по собі говорю, що 15 тисяч – то як мінімум йде. Чи відчуваєте ви підтримку міської влади як підприємця? Зовсім. Окрім утисків, нічого не відчуваю. Але зато чую дуже добре, читаючи з їхнього, коли заходжу на їхній сайт міської ради, як вони цим вихваляються, що от за минулий рік і теперішній рік, що в них збільшилося на 45%, збільшилися доходи, і це іменно по єдиному податку, що збір коштів пішов більше, але це не їхня заслуга повністю, що це якби вони не мішали бізнесу і не створювали різні прецеденти, що я думаю, процент був ще більший. Ну, власне, про прецеденти і про ваш ми поговоримо трохи згодом. Зараз хочу запитати Олега, скільки прийнято програм ухвалено на сесіях міської ради на підтримку підприємництва? На підтримку підприємництва жодної програми, на жаль, немає. Я на підтримку поліції, на підтримку прокуратури, на підтримку податкової, на підтримку підприємців, на жаль, не вистачило, як оказується, грошей. На підтримку дитячої лікарні, наприклад, де лікується переважна частина? На підтримку обласної лікарні у нас немає ніяких субвенцій з міського бюджету на підтримку чи на ремонт цього закладу. А чому? Ну, це не до мене питання, це, напевно, питання, в першу чергу, до працівників виконкому, до самого міського голови. Я, як вважаю, що, напевно, це тому, що лікарня перебуває на балансі області, а, як відомо, наш міський голова зараз в конфлікті з обласним керівництвом і губернатором, тому, напевно, із-за цього і не виділяються гроші. Хоча це єдина лікарня дитяча в нашому місті, і всі мешканці Мукачева звертаються туди. Добре, чому тоді ігнорують потреби підприємців? Адже, ну, фактично нещодавно, 25 травня, здається, 20-х числах травня 2016 року, якщо пам'ятаєте, був великий бізнес-форум, де обіцяли максимальну підтримку, сприяння підприємцям. І бачимо, за цей період жодної програми немає на підтримку. Я скажу так трошки абстрактно, поверхнево. Влада зараз намагається, в неї одна є задача. Побільше до бюджету стягнути гроші. Тобто вони видавлюють підприємців з малих, з великих, по максимуму, що можна видати всі соки, щоб побільше наповнити бюджет грошима. Я вважаю, що це неправильна стратегія, тому що це вона короткострокова. Зараз йде з підтримців побільше грошей, а потім, що підтримці із-за цих утисків починають закриватися чи не сплачувати податки. Краще зараз розкласти і розробити якісь програми для розвитку підприємства, щоб в подальшому через деякий час ці підприємці розвинулись, і тоді б вони автоматично приносили в бюджет більше грошей. Нещодавно зараз це якби відбувається так короткострокові, тобто влада недальновидна. Нещодавно в нашому ефірі виходив сюжет, де, власне, ми піднімали ці питання, і одна з підприємців хотіла, ну, власне, погодилась прокоментувати нам, в якому жінка, пані Оксана, розповіла про те, що зараз надходять так звані листи щастя, в яких вимагають від підприємців сплатити по 200, 300, по 500 тисяч за оренду землі, на яку фактично вони не мають оформлених документів. Вони мають оформлених документів. Чому? Тому що ці дії не були виконані вчасно. Це про що говорить? Це приведення до порядку документації, чи можливо? Це приведення до порядку документації. Так, дійсно має бути згідно закону, щоб кожен, хто має землю, він її повинен оформити, здокументувати. Але це робиться, я вважаю, неправильним шляхом. Це робиться шляхом натисків, утисків. Тобто немає ніякого діалогу. Щоб це все упорядочити, воно було намного гладше, якщо міська рада пішла із людьми, з підприємцями на якийсь діалог, на якісь компроміси, домовились, як би це зробити, щоб було добре і для міськвиконкому, і для цих людей, щоб все пройшло гладко. Відтоді ми бачимо, що міська влада просто хоче все через коліно, як вони вирішили, так робити і все. Пане Іване, не можу не задати вам запитання. Скільки разів міська влада збирала вас, підприємців, для певних діалогів, для підтримки взаємної, для того, аби ви визначили, можливо, і якісь податки спільні, і правила вивісок, правила поведінки муніципальної поліції? Ну, багато є речей, про які можна обговорити.
Якщо взяти цю владу, що саме молодша влада, то жодного разу. Попередні роки так, був такий діалог. Це ще був тоді мером Золтан Ленділ. Так, дійсно, вирішилося питання по сплаті іменно податку за землю. Нас збирали, обговорювали те питання, що треба або землю викупляти, або узаконювати, щоб сплата була дійсно. Якась підготовка була, діалог був із бізнесом. А зараз все робиться, я бачу, лише кулуарно. Лише в них якесь рішення виникає, і вони його використовують. Ну, з бізнесом фактично нема діалогу. А якось кулуарно вирішили, кулуарно запустили, і лише постфактум, як виходить, підприємці все дізнається через засоби масової інформації, що от ви маєте то зробити, або, як ви кажете, заказним листом. Пане Іване, що скажете загалом про наповнення бюджету? Про... Я, в принципі, слухаю наших гостей і дуже цікаві питання задає Вікторія. Я би хотів декілька зупинитися в деяких темах. Перше, роль підприємництва в наших надходженнях до місцевого бюджету. Я вважаю, що наша влада повинна в першу чергу максимально зробити все для того, щоб допомагати підприємництву. Як вже говорив Олег, програм нема. Ніяких нема тих практичних дій від самої влади до того, щоб співпрацювати з мотивацією допомоги щодо підприємництва. Якщо брати цифри, беремо 9 місяців, то податкові надходження в основному складаються із єдиний податок фізичних осіб – це 41,8 мільйонів. І основна маса, майже 60%, складає доход з фізичних осіб, податок доходу фізичних осіб. Я би хотів наголосити, що якщо за 9 місяців виконання склало 355 мільйонів, то ці два податки склали біля 250 мільйонів. Це майже 75%. І тому влада повинна розуміти, що тільки через це вони повинні поважати наших людей, наших мешканців, які вносять основну частину бюджету до казни міста. Я би хотів ще наголосити одно. Чому наша влада не координує цю роботу з підприємцями? Чому я вважаю, що тут є депутат Олег Козебрід? Я би хотів, щоб на сесії підняли питання, а чому нема у виконкомі управління економіки, яке би, в принципі, мало займатися цією роботою, мало би запровадити якісь програми, мало би проводити, організовувати зустрічі з підприємцями, організовувати зустрічі з підприємствами. На жаль, цього немає. Можна я вас зразу перебив на місці? Насправді, управління економіки було до недавнього часу, весною. Була як так звана адміністративна реформа у виконкомі, якщо знаєте, поскорочували управління, поскорочували. І управління економіки повністю розформували, навіть не залишили відділ. Цих працівників покидали по інших відділах, управліннях, когось звільнили. І взагалі, як бачите, міському голові не потрібно управління економіки в місті. Це оптимізація коштів, це економія зарплати? Це оптимізація, не знаю чого. Я би хотів продовжити. Чи це взагалі оптимізація? Крім того, що там координувати роботу – це одно. Це і надходження інвестицій, це проведення якихось форумів економічних з зарубіжними партнерами, за провадження якихось інвестиційних проєктів і так далі. У нас нічого того немає. Да, Олег правильно сказав, давайте ми будемо вижимати по максимуму і по безпреділу. Ну давайте по закону вижимати, ніхто проти не має. Підготуйте договори оренди, направте це підприємцям, підприємствам, нехай вони вивчать, знайдуть компромісний варіант з владою, підпишуть і сплачують ці податки. Якщо ви це запустили цю роботу, то не треба ці проблеми перекладувати на плечі цих підприємців чи підприємств. Це раз. І друге, що я дуже би хотів, мають одно розуміти наша влада, що кожна людина, яка сьогодні працює на території міста Мукачева, кожна людина через свою заробітну плату платить до бюджету немалі кошти.
І коли ми маємо ще одну річ порозуміти, ці мешканці делегували повноваження нашій раді, яка створила виконавчий комітет для того, щоб ефективно управляти цими коштами. На жаль, цього немає. Ми максимально, влада робить все для того, щоб з підприємцями конфліктувати, знаходити золу в оці, а не допомагати у вирішенні того чи іншого питання. Я не розумію і ніколи не зрозумію, чому влада не може вийти в ефір, прийти до нас, просто поспілкуватися, викласти свою позицію, знайти компромісне рішення. Ми не хочемо нікого критикувати, ми хочемо, щоб влада дослухалася до нас тих людей, які платять бюджет гроші. Ну, це, очевидно, не лише ви б хотіли почути, а багато хто. Навіть депутати, так? Ну, Олег, не можу вас не запитати, як депутата міської ради. Якщо ви пам'ятаєте, було обіцяно гучно, що до кінця серпня запрацює сміттєсортувальна лінія або, ну, сміттєсортувальні заводи. На останній сесії постало питання про майже золоті сакури, тому що за 1,5 мільйона сакури, ну, я не фахівець, чесно кажучи, не знаю, де і скільки вони мають коштувати. Скандальне рішення про те, що 20 мільйонів про сплати податків Flextronics хотіли відмінити через суд, довелося прокуратурі втручатися, подавати рішення в суд так, аби відмінили це рішення, власне, на сесії. Що скажете про це? Ну, по-перше, тоді почнемо спочатку. Сортувальний завод. Як пам'ятаємо, я був задавав питання, теж було весною на сесії, одній сесії, щодо того, на яких підставах АВ Виноградово вивозить сміття на наш полігон твердопобутових відходів. Тоді такої чіткої відповіді від міського голови не почули, натомість ми почули обіцянки, що до кінця літа і на протязі цього року буде створено в Мукачеві, чи хоча б почнеться будівництво якоїсь сміттєпереробної завод, лінії чи якоїсь фабрики в такому плані. Як бачимо, зараз вже минає рік і взагалі кроків чи взагалі згадок про це ми таки не бачимо. Щодо сакур, дійсно, на сесії було це таке питання. Воно, з одної сторони, смішно, але, з іншої сторони, зовсім тут смішного нічого немає. Це просто показує відношення міської влади до громади, так, взагалі міста. Трошки більше, Мукачу, це не всі, в принципі, знають. Дивіться, ситуація, яка була. Сесія відбувалась у четвер. У середу вечором відбувалось засідання бюджетної комісії, членом якої я є. І на комісії ми приймали зміни до бюджету міста на 2017 рік. І в одній з додатків, в одній з таблиць я побачив, що передбачається додатково 1,5 мільйона гривень на посадку сакур по вулиці Пряшівська. А коли їх мали висаджувати, скажіть, будь ласка? В цьому році, тому що це зміни на бюджет 2016 року. Тобто, на протязі цього року, до кінця року, вони ще повинні були це зробити. Звісно, в мене виникло обурення і нерозумілість. По-перше, для чого зараз висаджувати сакури осінню, якщо можна зробити весною. По-друге, нічого висаджувати взагалі сакури на вулиці Пряшівська. Якщо знаєте, це промислова зона. Це участок дороги планувалося від перехрестя Івана Франка Пряшівська і до повороту Крилова, де переїзд железнодорожний. Щоб красиво було. От вдоль тої вулиці, вулиця має, може, кілометр, може, два. 1,5 мільйона гривень на цю одну вулицю на посадку сакур чи промислової зони – це просто, вибачте, абсурд. Звичайно, викликало обурення, я почав запитувати. І дійсно, мені підтвердили і заступник міського голови, і працівники виконкому, що дійсно це передбачаються ці гроші на посадку сакур. І вони якісь ще придумовували аргументи, що це дійсно потрібно для міста. Причому, при тому, при всьому, що в бюджеті передбачалось 1,5 мільйона, тобто йшов перерозподіл коштів. Наприклад, забиралось 450 тисяч гривень із ремонту даху по вулиці Нова. Тобто, як розумієте, пріоритети влади. Будинок в аварійному стані, протікає дах, так? Іде зима, дощовий сезон. Для чого там робити кришу? Краще посадити сакури на березку. Тобто це взагалі доходить до абсурду. Це просто якесь знущання над громадою. Я просто не розумію їхній цинізм, як вони можуть так робити. На сесії, звичайно, я підняв це питання. Все, що нам вдалося якби зробити, це те, що вони просто взяли, зменшили суму із 1,5 мільйона на 800. Але все-таки ті сакури там мають бути посаджені, тому що було прийнято рішення сесії. Чому питаю, коли їх планують висаджувати? Тому що є рішення виконкому номер 305 від 9 жовтня, згідно якого з 1 листопада заборонено в місті проводити всі земляні роботи. Лише в вкрай аварійних і екстрених випадках. Ну, я розумію, що це не дуже екстрений випадок, але, напевно, висадка дерев саме зараз, саме на Пряшівській, це звичайно екстрений випадок. Ми давно цього чекали, Мукачівці, на Пряшівській взяли ці сакури. Я думаю, скоріше всього, що ці сакури закуплені, треба їх посадити і гроші показати, що гроші використані. Чому? Іван Іванович, я не спорю,
можливо, так. Але в мене одне питання: для чого це робити на Пряшівській? Так. У нас таке красиве місто, багато туристів, багато в центральній частині вулиць, які збільшують свій туристичний потенціал, завжди якісь появляються нові туристичні об'єкти. Олег, чому не висадити сакури в центральних частинах міста? Олег, це дійсно... на що... може туристів хочуть спрямувати туди, на об'їзну? Щодо цього, це точно, це ви повністю праві. Ну, єдине, я би ще хотів щось сказати. І ви, Олег, маєте машину, і ви, Іван, маєте машину, і я маю машину. І коли літом ми їдемо туди, там все в пілі. Я тепер не розумію, для чого там оті сакури, прекрасні сакури, щоб там в пилі вони були. Ну, мабуть, будуть ще обмивати якісь комунальне підприємство, яке буде створено. Буде обмивати ці сакури і прекрасну зарплату отримати. Це смішно, але це дійсно... З іронією говоримо, але це бюджетні сумно, кошти. Це дійсно сумно, тому що це таке відношення ми бачимо зараз міського голови і його нової команди до міста. Тобто думати з 1,5 мільйона на посадку сакур на Пряжському, це просто голову не вкладається. Так, і звичайно, якщо звернути увагу про те, що незабаром річниця Небесної Сотні, і там бачимо, так, в якому стані вулиця одноіменна. Якщо подивитись вулиці, як ви кажете, що недалеко від центру, теж в якому стані, щоб приїхати, майже неможливо. Та ж вулиця Сороча, ями кілометрові, будь-хто в них може впасти. Ну, тому питання риторичне. Ви згадали про комунальні підприємства, наші славнозвісні, яких є 15 у місті. Скажіть, будь ласка, скільки міський бюджет отримав за рік, за 9 місяців від комунальних підприємств? І скільки на них потратили? Та, Вікторія, мені вже смішно, коли завжди задають питання. Ну, мені приємно... Але сподіваємося, що... Мені приємно відповідати, але вже смішно. Уже би влада могла десь щось робити з тими комунальними підприємствами, тому що комунальні підприємства ростуть як гриби. От цей рік був сезон грибів. Ну і так у нас комунальні підприємства, звісно, сезонне комунальне підприємство. У нас ростуть комунальні підприємства, створюються. І коли я подивився звіт, який публікували виконання бюджету за 9 місяців, то 602 тисячі отримав бюджет з податку з комунальних підприємств, з їх фінансових результатів. Своїх фінансових результатів. Ви маєте розуміти, бо інколи є така хитрий хід влади, коли говорять, а ми платили, ми платимо пенсійний фонд, ми платимо податок з доходів фізичних осіб. Маєте розуміти, податок з доходів фізичних осіб не підприємство платить, вона виступає як податковий агент. Вона стягує кошти і перераховує бюджет. Це платять ті люди, які працюють на тому підприємстві. А от результатів, фінансових результатів, це податок на прибуток, який йде окремим рублем з комунальних підприємств. 15 комунальних підприємств платять 600 тисяч. Скільки на них витрачено? І ще хотів Віка підчеркнути, як по програмам на підтримку цих комунальних підприємств передбачено понад 20 мільйонів. Якщо не більше, якщо не враховувати одно дуже серйозне комунальне підприємство – транспорт міста Мукачево, яке передбачалося в програмі, 45 мільйонів. Я говорю, понад 20 мільйонів. Це тільки на утримання водоканалу кожен місяць біля 2 мільйонів на покриття заборгованості по енергоносіям. Це лише по водоканалу. Я говорю на утримання для виплати заробітної плати. 6 мільйонів – муніципальна поліція. Ну, це так, лише 2, це вже маєте біля 50 мільйонів. Я за решту і не говорю. Це набагато значніша сума. Тим більше. Це дуже значна сума, звичайно. Я говорю понад 20. Ми говоримо далі. Якщо ми завтра будемо далі створити комунальні підприємства, а не будемо підтримати підприємництво, що ми вже говорили, як сьогодні основа нашої програми за підприємництво, то ми дійдемо до того, що у нас будуть прекрасні зарплати. Олег може сказати, я, в принципі, інформацію маю, але хотів би достовірно би висказав депутат нашої ради. Висказав, які зарплати отримують наші чиновники. Я би не хотів називати, то на їх совісті буде, але маючи прекрасну зарплату і не думаючи за ефективне використання бюджетних коштів для покращення життя наших мешканців. Це просто ганьба для наших людей. То які зарплати у чиновників? Я зараз не хочу вдаватись в деталі. Є інформація публічно опублікована. Повністю зарплати
з початку року помісячно кожного працівника виконкому. Я думаю, може кожен, хто цікавиться це в інтернеті, пошукати і дізнатися. Скажімо так, вона вища від середньої? Однозначно. І в кілька разів. І в кілька разів. Добре, ну, власне, їхні зарплати – це, скажімо так, їхні справи, але, як ви кажете, призначення і робота, як бачимо, на результат. Щодо ще одного комунального підприємства, дуже важливого, яке спочатку називалося поліцією, потім міліцією. Пане Іване, розкажіть, будь ласка, нашим глядачам про свою історію і про те, як вам вдалося виграти від них суд. Знаєте, я просто так і зіткнувся із такою ситуацією, коли до мене зайшли в гості, як вони казали, працівники тоді ще муніципальної поліції. І їм не полюбилася моя вивіска оформлення і реклама. Ну, відразу я відкрив біля них закон, перечитавши повністю закон, кажу, хлопці, ну нема тут порушень, нема. Ні, тут є порушення, ми на вас будемо писати. Прийшли, сфотографували з кутка споживача всі мої персональні дані і на тому пішли. Ну, потім мені ще кажуть, що дамо вам припис для того, щоб ви усунули ті недоліки. Я з тими недоліками і взагалі з тим їхнім рішенням був не згідний. На інший день я пішов до них в офіс і кажу, так і так, відкрив закон, один, другий, третій. Кажу, хлопці, ну подивіться, ну давайте розберемося. Раз ви до мене вже завітали, давайте вже я витратив свій час. Я хочу просто розібратися з вами на місці, в чому є тут порушення. І то не має бути, і так не має бути, і так не має бути. Ну, кажу, раз ви так вважаєте, то будемо зустрічатися тільки в суді. Ну і так, як сказав, так і вийшло, що була, ні вони не були неприступні, ні міськвиконком не був приступний, що я доводив своє, що я не є порушником. Ну, вони бачили по-іншому це. І мені вже іншого не виходило, як не звернутися до суду. Звернувся до суду, і суд сказав, що так, все законно, все відповідає згідно чинного законодавства. Ну, власне, ваш приклад має бути прикладом і для інших. Не можу ще не згадати. Я так, просто ми зараз говорили якраз про бюджет і про муніципальну поліцію. Так. Хочу, щоб всі громадяни знали, що цього року міська влада закупила для муніципальної поліції два нові автомобілі Renault Duster, 1 мільйон гривень використала. Це при тому при всьому, що у нас багато об'єктів благоустрою стоять і чекають свої черги, коли вже почнуться там ремонти. Ну, сакури не посаджені, власне. І, Олег, я би ще хотів доповнити, щоб ви просто підняли це питання на сесії. Одно дуже просте питання. Да, купили два автомобіля. Чому автомобілі не є спецавтомобілями? Спецавтомобілі, ви розумієте, має бути написано муніципальна поліція. Я бачу, тому що це я бачу, що вони використовують службовий транспорт у власних цілях. Так. Тому що вони роз'їжджають по городу, не знає хто це, порушуючи і дорожні знаки, і так далі, конфліктуючи із... Я думаю, що це таксі фактично, чесно. Я бачив раз, ночі державна машина, яка куплена за державний кошт, не за державний кошт, а за кошт наших громадян. Так, платників податку. Їздить після 6 не в робочий час по місту для того, щоб піти в кафе, працівникам поліції і так далі. Я просто не знав. Ні. По-перше, факти є фактами. Ми говоримо, нехай буде. Це спецтранспорт. Тобто має бути поліція, має бути якась... Він придбаний як спецтранспорт, а не придбаний як возити керівника. Я не говорю, що він возить. Так, але якщо на комунальному підприємстві водоканал пише, що це водоканал, так, що звісно, що люди можуть це звернути в будь-який це час, що це машина водоканалу. Це не говорю. А тут машина собі їздить як таксі. Машина пройде, і ніхто не знає. Просто я можу підтвердити, тому що мають кожен працівник міськвиконкому розуміти, що люба перевірка завжди перевіряє, де знаходиться транспорт, не в робочий час, на вихідні і так далі. Це має бути у якомусь гаражі обладнаному і закриватися під печатку. Тому що використання і бензина за рахунок бюджету і так далі – це порушення нецільового використання бюджетних коштів. Бачите, на автобуси хватило коштів, щоб там закупити і ліфти, і відеокамери, і відеостеження, де той автобус знаходиться, що вони контролюють повністю ситуацію по місту. А вже на цей спецтранспорт у них не вистачило коштів. Можливо, буде наступна програма на підтримку муніципальної поліції і виділять кошти. Ще одне, про яке ми мусимо згадати, аби пояснити мукачевцям, власне, звідки наповнюється бюджет. На території міста є багато обласних підприємств, які працюють. Куди вони платять ці кошти? І про які суми йдеться? Я би хотів, Вікторія, дуже була хороша репортаж «7 днів», який
затронув це питання, десь обосновуючи на роботі нашого обласної дитячої лікарні. В місті Мукачево дуже багато є структур, організацій, підприємств, які підпорядковані або обласній раді, або є на балансі області, або фінансуються з державного бюджету. Я можу перечисляти дуже багато, починаючи від університету, закінчуючи служби безпеки, прокуратура, суди, банки, інтернати малозабезпечених людей, училища, професійні училища, які були фінансувалися попередній рік з міського бюджету, тепер перейшли обед на обласний. І їх доволі дуже багато. Чому було запитання і Олегу, Вікторія, чи є програма підтримки обласної дитячої лікарні, яка практично фінансується з обласного бюджету? Немає. Якщо брати конкретно по обласній лікарні, можу сказати, обласна лікарня на рік в міський бюджет заплатить 8 мільйонів з податку фізичних осіб, які працюють у цій обласній лікарні. Це 8 мільйонів. Якщо би мати чисто людські відношення до своєї обласної лікарні, де лікуються наші діти, де лікуються в основному діти Мукачівського району, 70% – це наші діти, а 30% – це обласні, то влада повинна була би зрозуміти, що треба затвердити якусь програму допомогу цим дітям, які не мають можливості лікуватися у екстремальних ситуаціях. На жаль, цього нема. Я би хотів далі сказати, що якщо брати в основному, скільки є, надходять в бюджет міста цього податку з доходів фізичних осіб, з тих підприємств, які зареєстровані не на території міста Мукачево, то це за 9 місяців біля 80 мільйонів. 80 мільйонів. Ви можете собі представити, яка це немала цифра. Це хтось подумає, ні, це велика сума. Ми тільки візьмемо підприємства організації «Укрзалізниці». Ми візьмемо, я вже називав, і банки, і так далі. Це дуже немала сума. Але, на жаль, цього влада не бачить. Влада бачить тільки, як би створити конфліктну ситуацію з підприємцями, максимально робити все для того, щоб їм не давати розвиватися, максимально вставляти якісь проблемні питання до них, а не йти на зустріч для того, щоб це вирішувати. Я думаю, що владі повинні підказати люди, які це розуміють. Підказуємо, допомагає. Розуміють і налаштовувати на ефективну роботу. Пане Іване, головне, вони зараз, побачите, зайдіть на сайт міськвиконкому, і ви там, тим, що вони там хваляться, що за минулий рік і теперішній рік на 14,5 мільйон більше податків надійшло від єдиного податку. Це от ті наповнення, які і сплачуємо ми, підприємці. І в той час, коли до нас приходять із всякими там, то у вас не так, то у вас неправильно, і виходить, що ми маємо витрачати купу часу потім на суди або на розбірку, як виходить, що між владою і бізнесом. І в той час вони хваляться, що на 14,5 більше, ніж у минулому році. Я би дуже хотів, щоб вони хвалилися, що прошлий рік у них комунальні підприємства сплатили 300 тисяч, а на слідуючий 8 мільйонів. Ви можете собі уявити план виконання бюджету сплати податку з прибутку комунальних підприємств на рік, цей рік склав 1 300 000. 1 300 000! Ви розумієте, що таке 1 300 000? Це план, я не знаю ще, для чого такий план поставити. І вони виконали 600 тисяч. Це план мізер. Ще й виконали, і недовиконали. Якщо брати взагалі, то я ще раз повторюся, що дякуючи підприємцям, дякуючи всім нашим мешканцям, які працюють на підприємствах нашого міста і сплачують податок з доходів фізичних осіб, ми сьогодні можемо говорити за Сакури,
Що нам вони, ми можемо за щось говорити. Ми раціонально не можемо використати ті кошти, які фактично надходять від нас, від наших мешканців. Ми самі їх платимо. Тому що у нас сьогодні підприємства не працюють, податки платять, якщо комунальні підприємства платять мізер, який, ну, я би хотів бачити, як би вони 600 тисяч могли щось зробити. Так, я би хотів, пане Іван Іванович, стосовно співпраці міської влади із структурами тими чи іншим чином підпорядковуючимися області. Насправді тут відповідь є в політичній площині. У міського голови конфлікт з губернатором. Цей конфлікт міський голова переносить особистість, конфлікт, який не знаю, який в них конфлікт, але ці всі ми бачимо і не спостерігаємо цей конфлікт вже протягом 2 років. І цей всей конфлікт він переносить на свою роботу, який би цей конфлікт не мав би заважати роботі, тому що потрібно спрацювати. Наприклад, приведу 2 приклади. Стосовно дійсно дитячої лікарні, ми підтримуємо поліцію, підтримуємо СБУ, підтримуємо податкову, ну багато різних структур державних підтримуємо з міського бюджету, дотуючи на деякі їхні потреби. Ми не підтримуємо обласну дитячу лікарню, хоча це дуже велика лікарня і дійсно всі мешканці міста користуються її послугами. Натомість, якщо ви пам'ятаєте, із театром була історія. Театр наш, Мукачівський драматичний, був на балансі області. Рішення міської ради, таке було рішення теж не вивчене, не з того, не з того, яка вже появилася на сесії. Театр ми із балансу області знову взяли на баланс міста. І вийшло, що нам потрібно тепер платити цим працівникам і утримувати театр за кошт бюджету. То в мене виникає питання, для чого це було робити? Вже пройшло більше, ніж півроку їхньої роботи. Я не думаю, що змінилася якість вистав, чи якість послуг, чи якість роботи, чи умови роботи цих працівників, які там працюють, покращились від цього. Ні. Нічого не змінилося для звичайного мешканця чи для цього ж самого актора. Залишилося все, як було. Але 8 мільйонів, які ми зараз в цьому році вже витратили на утримання театру з міського бюджету, могли б піти краще на ремонти доріг, чи на будівництво якихось об'єктів, чи на ремонти бюджетних установ. Тобто, чи ми бачимо, що цей от такий особистий конфлікт переростає і потім від цього страждають мешканці і місто. Віктор, я би ще хотів додати до цього, Олег. 8 мільйонів – це ці доходи, які виділяли обласний бюджет для утримання цього театру. Так. Ми маємо розуміти, 8 мільйонів плюс 20% податку з доходів фізичних осіб, які би вернулися сюди, з тих обласних грошей. Ще все друге. І третє, саме основне. На прошлій неділі була теж репортаж на МПМ-студії, де чітко було визначено, що сьогодні, тобто на цій неділі чи попередній неділі, було прийнято рішення щодо фінансування обласного бюджету, тобто за рахунок обласного бюджету, фінансування на проведення капітального ремонту в місті Хуст, облаштування, щоб мав можливість проводитися територіалізовані вистави у місті Хусті, виділено на 25 мільйонів. Чому не можна було на початку року поставити це питання перед губернатором, щоб ті кошти прийшли до нас на реконструкцію нашого театру? Ну чому? От я все не розумію. Оця конфліктна ситуація. Якщо є конфлікт, ви зійдіться двоє, говоріть, але нехай не конфліктує мешканці Ужгорода з мешканцями Мукачева. Нехай не конфліктує мешканці Закарпаття з мешканцями Мукачева. Звичайно. То настільки я би ще це некрасиво. Нераціональне використання коштів. Давайте разом порахуємо. Про залучення коштів ми говорили, як вони з підприємців залучують кошти в бюджет, як вони використовують потім ці тяжко зароблені кошти, ці податки. Дивіться, 45 мільйонів цього року ми потратили на закупку автобусів. Потрібно це чи не потрібно, це підняття суб'єктивне. Особисто моя думка, що зараз це точно не потрібно було. Можливо, коли б на все було добре, тоді можна було на рахунок цього подумати. 33 мільйона – це маємо будівництво будівлі у ратуші ЦНАП. Також сумнівне запитання, для чого там зараз нова будівля. Це, як один мій друг сказав, це буде храм корупції. Там будуть всі ці структури, які дуже люблять працювати. 20 мільйонів недоотримаємо в зв'язку з тим, що звільняємо флекстронів від сплати пайової участі. І там ще такі помільйонові, як автомобіль для муніципальної поліції, 1,5 мільйона на сакури, і так воно набіжить до 100 мільйонів гривень на рік. Ви собі уявляєте? Це підтримка комунальних підприємств. Це колосальні кошти. За ці гроші можна було би відремонтувати всі дороги в місті.
Можна було зробити освітлення у всіх районах і в центральних частинах. Я не говорю вже про інші якісь, про дахи ті ж самі, про ремонт усіх бюджетних установ, шкіл, садочків. Це 100 мільйонів – це дуже великий кошт. Раніше бюджет міста був до 2015 року біля 300-400 мільйонів на рік, а тут 100 мільйонів просто так ліво-направо, незрозумілі потреби. І дивіться, якщо згадати вибори, міський голова йшов на вибори із своєю передвиборчою програмою. Можна ці зелені буклетики, в принципі, може, когось вдома залишились, можна знайти в інтернеті, і то воно є. Там чітко зазначено, 100% відремонтованих доріг до кінця 2017 року, 100% освітлення у місті до кінця 2017 року. І що саме важливе, до 2017 року мер обіцяв зробити в місті повністю цілодобове водопостачання. Зараз цього не зроблено. Чому це не зроблено, виникає запитання. На виконання своїх передвиборчих... Відведення не починали не, робити. Не в тому проекти, діло. Проекти лише... До 17-го року він обіцяв це зробити. Якщо дивіться, подумайте, коли він йшов, балотувався в тому році, бюджет міста склав біля 400 мільйонів. Тобто він із тим бюджетом вже якусь мав розраховану програму, і він вважав, що він зможе здійснити цю реорганізацію водоканалу і до 17-го року зробить повністю цілодобове водопостачання в місті. Бюджет, як слава Богу, після децентралізації цієї реформи, бюджет в минулому році склав біля 700 мільйонів, зараз мільярд чимось. Тобто кошти були у два рази більше, чим було розраховано. Чому не було зроблено зараз до кінця року цілодобове водопостачання? Для чого людям автобуси нові, для чого людям ЦНАПи, Сакури на Пряжській, і там ще різні всякі такі абсурдні речі. Людям потрібно, щоб у них була цілодобова вода. Це європейське місто в центрі Європи. Люди, перебачте мені, в деяких районах користуються водою, набирають в тазики, в ванну воду, щоб просто могти помити руки. Ну це що, Європа? Зато у нас буде новий ЦНАП у центрі. Я не розумію просто пріоритетів міської влади і їхнього використання коштів. А пройтися тротуарами? З чим звернутися до мукачівців на кінець ефіру? Тому що я розумію, що чим далі є, тим більше питань. Час нашого ефіру, на жаль, спливає. З чим звернутися до мукачівців, до представників влади? Можливо, дослухаються. Я б хотів звернутися і до мукачівців, і до представників влади, щоб всі розуміли свої обов'язки і свої права. В першу чергу до громади, щоб вони знали свої права. Що вони вибрали міську владу, депутатів, мера, вони наняли їх на роботу. Міська влада є працедавці, і вони вправі вимагати від своїх найманих працівників результатів роботи, ті, які вони обіцяли. Тобто, опять же, про цю програму говорю. Відремонтуйте дороги, зробіть, як ви обіцяли. Ви знаєте, до речі, що невиконання своєї передвиборчої, тобто практична робота міського голови, якщо не збігається з його основними положеннями і тезисами передвиборчої програми, це є підставою для зняття з нього повноважень міського голови. Це дуже серйозні речі. Тому я думаю, потрібно задуматись громаді, контролювати побільше ці процеси, бути активними, а міськладі все ж таки задуматись, що вони є найманими працівниками, вони працюють на громаду, і перше його повинні думати за інтереси громади. Ну і власне за кошти громади. Пане Іване, що скажете? Я тільки що хочу нашій владі запропонувати, що так як бізнес любить дуже тишу, так як і якщо вони не здатні бодай бізнесу допомогти, то нехай тоді й не мішають. Тільки єдине, бо якщо вони завжди будуть намагатися протистояти із бізнесом, то не буде їм чим там виставити у себе на сайті, що наскільки цього року вони більше зібрали, може вийти навпаки. Бо бізнес просто буде закриватися, бізнес не буде розвиватися, якщо будуть завжди змінювати якісь правила. Правила мають бути єдині, які написані в законі. І цим треба владі просто читати, бодай час від часу перегорнути ті закони і прочитати, що є закони, вже закони прийняті депутатами найвищого рівня. Не треба нічого. Якщо не вміють йому, бізнесу нашому тут на місці допомогти, то краще не мішати. Я би, Вікторія, хотів звернутися як до влади, так і до наших мешканців. До влади я би хотів ще один раз звернутися з такою пропозицією, що давайте... Слухайте, прислуховуйтеся, слухайте своїх виборців, слухайте їх рекомендації, слухайте їх настанови, тому що вони, тільки вони вас породили, як породили, можуть так і вбити. Ви самі маєте розуміти, що сьогодні є дуже багато людей, які можуть допомогти, але якщо нема дискусій, нема ніяких взаємодій між людиною і владою, то допомоги не буде. Це одне. І для того, щоб знаходити правильний якийсь варіант вирішення питання, то він
народжується при дискусіях. А дискусії завжди бувають тут, на нашій площадці. Це раз. А до мешканців я би дуже хотів звернутися з ним. Олег вже звертався до них, що свою думкою. Я би хотів висказати трошки чуть-чуть відкоректувати її. Це, що мешканці повинні розуміти. Перше, то, що Олег сказав, ви наймали цю владу для того, щоб ефективно правили і фінансами, і життям нашого міста. Я би хотів ще одно підчеркнути. Не будьте байдужими. Саме великий мінус у наших людей – це байдужість. А байдужість до чого? Бо коли хтось роз'яснює, показує і рекомендує, що змінити, а людина, котра байдужа, говорить, та мені що, мені тут асфальт трошки поклали, мені це добре. Ви маєте зрозуміти, тому що якщо асфальт поклали за 2 мільйона, а він стоїть 100 тисяч, то ви самі маєте розуміти, що це тільки ваша вина, що цей чиновник зміг, не хочу грубе слово сказати, украсти з нашої громади ці кошти. А тому ви повинні розуміти, кожна копійка дорога для нас. Кожна копійка – це є результат того, що ми можемо жити краще. Наша байдужість може привести до того, що ці копійки будуть розкрадувати і надалі. Дякую вам за участь у програмі, за те, що розповіли мукачівцям, чи насправді втрачені мільйони, які таким тяжким способом, такою тяжкою працею вдається акумулювати, як це модно говорити зараз, до міського бюджету. Що ж, як кажуть сьогоднішні гості, не будьте байдужими, адже хтось із великих середньовічних сказав, що найгірше місце у пеклі приготоване саме тим людям, які були байдужими. І ще хочеться сказати народну мудрість про те, що крапля камінь точить. Не будьте байдужими, залишайтеся собою. Це була програма «Громадський контроль». Побачимось.